Слава Україні! Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити головного. Бої за Бахмут точаться вже на його вулицях, але Росія не контролює місто, заявив заступник міського голови. Олександр Марченко також повідомив, що 4 тисячі мирних жителів, які досі залишаються у Бахмуті, живуть в укриттях без доступу до газу, електроенергії та води. Марченко сказав, що жодна будівля не вціліла і місто майже зруйноване. Активні бойові дії у Бахмуті тривають вже декілька місяців. Росія не полишає спроб захопити місто. Бої тривають і навколо міста, і подекуди на його вулицях. Росіяни не мають мети врятувати місто і хочуть вчинити геноцид українського народу. Тисячі російських військових загинули, намагаючись взяти бахмут, населення якого до війни становило близько 75 тисяч осіб. Українське командування заявило, що Росія втратила у сім разів більше солдатів, ніж вони. Тепер, після жорстоких обстрілів і безперервних атак, російські сили та війська приватної армії Вагнера оточили велику частину міста. У суботу британська розвідка заявила, що регулярні частини російської армії та найманці з групи Вагнер зуміли просунутися вглиб північних околиць міста, яке перетворилося на укріплений виступ української лінії оборони, вразливий для російських атак з трьох сторін. Можливості постачання українських військ, які захищають обложений росіянами Бахмут, стають дедалі більш обмеженими. Повідомляє британське Міноборони у своєму щоденному зведенні. Українські сили, які захищають місто фортецю, перебувають під значним і дедалі більшим тиском. Інтенсивні бойові зіткнення відбуваються як у самому місті, так і навколо нього. Українське командування посилює оборону міста, прикидаючи в цей район елітні частини та знищуючи важливі мости. Проте російські війська продовжують просуватися до міста. Українці зміцнюють цей район елітними підрозділами. А за останні 36 годин два ключові мости в Бахмуті були знищені, у тому числі життєво важлива переправа, що з'єднує місто з останнім основним маршрутом постачання, що веде з Бахмуту у Часовий Яр. Командувач сухопутних військ України, генерал полковник Олександр Сирський, у п'ятницю відвідав Бахмут для зустрічі з місцевим командуванням. Він вважає, що ми не повинні віддавати жодного сантиметра нашої землі ворогу. Причина, що його Бахмут буде дуже важко повернути, відновити контроль після захоплення росіянами. Водночас, на думку західних військових, українські сили, які захищають Бахмут, досягли на цьому напрямку стратегічного успіху, змусивши росіян витратити там величезну кількість своєї живої сили та техніки. Про це сказав колишній заступник Верховного головнокомандувача Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі Річард Ширеф в інтерв'ю BBC. Виступаючи в ефірі, він також закликав прискорити процес надання озброєнь та іншої допомоги Україні. Досі ми бачимо з боку Заходу та країн НАТО свого роду дрібні покрокові поставки. Вони носять краплинний характер, замість того, щоб чинити концентрованим чином, сказав Річард Ширрев. На його думку, якби все те, що вимагалося ще багато місяців тому, поставили, ситуація на фронті була б іншою. За словами генерала, є невідкладна потреба прискорити темпи постачання, інтеграції. Логістичної підтримки, навчання української армії та решти, що потрібно для забезпечення українців інструментарієм, потрібним їм для виконання своєї роботи. Про те, що постачання Україні озброєнь від країн заходу мають ретельно відмірюваний характер, який не можна порівняти з ресурсами, які має агресор, протягом останнього року не раз заявляли як представники Києва, так і незалежні експерти. Українська сторона покладала великі надії на ухвалений американським конгресом і підписаний у травні минулого року президентом Джо Байденом закон про лендліз для України, який дозволив би надавати їй необхідне військове обладнання в необмежених обсягах. Однак на цей момент цей канал поставок так і не був задіяний. У суботу стало відомо, що міністр оборони України Олексій Резніков звернувся до країн Євросоюзу із проханням збільшити постачання боєприпасів до 250 тисяч артилерійських снарядів на місяць. Цей запит набагато перевищує пакет допомоги Україні, який зараз обговорюється в Європі. На цьому в мене все. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвінок. Разом переможемо.